Пішла із життя Людмила Володимирівна Тверська. Останні 5 років вона була головною мистецтвознавицею в Музеї українського живопису. До того тривалий час працювала в Дніпропетровському художньому музеї. Там починала екскурсоводом, а у 1988 році її затвердили на посаді директорки музею. Народилася Людмила Тверська в Ростові-на-Дону в родині художників. Мама наполягала, щоб донька пішла навчатися на мистецтвознавицю. У 70-ті роки потрапила до Дніпропетровська. Тут досліджувала та популяризувала творчість митців Придніпров'я. Також була однією із тих, хто заснував у Дніпрі школу сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура. Вдома мала велику колекцію картин. Людмила Володимирівна народилася у високосний 1940 рік, в останній день лютого. 29 лютого, трохи більше, ніж за місяць, збиралася відсвяткувати свій 80-річний ювілей. Прощалися із Людмилою Володимирівною у Дніпрі в стінах Музею українського живопису. Уся команда 9 каналу висловлює щирі співчуття рідним і близьким Людмили Тверської. Люди, ми дружили, ну, наші діти зовсім були маленькі. Моїй дочері було годик. Ну, собственно говоря, самі судите, скільки ми лет? 46 років ми з нею дружили. Ну, я можу тільки одне сказати, тільки положительне. Тому що це настільки чоловік, ну, многообразно образований. Це люди інтелігенти, тому що інтелігент віддає. Тобто він образує вокруг себе таку ауру творчу, духовну. Скрізь вона ставила крапку над «і», якщо було щось невідоме там, в цьому розумінні, в мистецтві, про художника, про його фаховий рівень або про його направлення, там, і все, вона зразу говорила, що це отакий художник, це отакий художник. І вона свято вірила в кожного. Тобто слово «я в тебе вірю», воно іноді лунає навіть гучніше, ніж «я тебе кохаю». Да? Я вірю в тебе, я вірю в твої можливості, в твої сили. Вона це казала кожному художнику, кожному молодому музейнику, галеристу, кожній людині, яку вона підтримала на певному життєвому етапі. І зараз ми можемо дивитися на їхній злет, на їхній успіх. Нас посилали там у колгоспи тоді, це за радянських часів, робити портрети передовиків. Тоді така мода була, і це було потрібно, ми їздили. Вона нас завжди супроводжувала і радила, що оцей образ, оце от ти не дивись, Володя, що це, ой, це який образ ти можеш створити, от зверни увагу. Вона от все віддавала вокруг себе людям, все віддавала, свої знання, свій опит, своє якесь такий творчий підхід кожному художнику. Це портрет заслуженого художника України Віктора Ковтуна. Це харківський митець, представник сучасної харківської художньої школи. Про цю роботу вона також свого часу склала певний відгук і об'єктивно сказала художнику, як має бути, які моменти ще треба так допрацювати.